З 14 листопада у пункті пропуску «Ужгород» тимчасово відкрито пішохідний рух. У зв'язку з карантинними обмеженнями зі словацької сторони перетнути кордон як для пішоходів, так і за кермом автомобіля можна тільки з 8:00 до 20:00 за київським часом, повідомляють прикордонники. Такі зміни введено у зв'язку з тимчасовим закриттям словацькою стороною пункту пропуску «Велике Слеменце» та припиненням оформлення пішоходів у пункті пропуску «Убля» на словацькому кордоні. Пропуск осіб, які в'їжджають у Словаччину з метою транзиту та рух вантажного автотранспорту як на в'їзд, так на виїзд, залишаються без обмежень і дозволяються цілодобово.